Що вигадують китайці, аби захиститися від коронавірусу? Чим може закінчитися похід у бордель у Стокгольмі? Та як відома піаністка позбулася унікального роялю? Про це та інше далі у нашому огляді. Знищує інфекцію за 20 секунд. Промислова компанія в китайському Чунціні встановила пристрої для знезараження співробітників. Установка являє собою тунель, усередині якого активуються розпорскувачі антисептичних речовин. Пройти обробку працівникам пропонують перед початком робочого дня. За словами розробників, двох таких приладів цілком достатньо для дезінфекції тисячі людей. Менш технологічне ноу-хау рятує від збитків підприємців у Пекіні. Вулична пекарня використовує звичайну дошку, щоб передавати популярні в Китаї парові булочки покупцям, уникаючи безпосереднього контакту. Пакет зі здобою спускають по ній просто в руки. Розрахуватися за придбане можна за допомогою мобільного платежу або ж просто залишивши гроші у пластиковому контейнері. Непотрібні літаки. В американській компанії Boeing протягом місяця не замовили жодного борту. Уперше за 58 років на ринку. Кризу пов'язують із несправностями в програмному забезпеченні 737 МАКС, що спричинили дві катастрофи лайнерів за останні півтора року в Індонезії та Ефіопії. Тоді загалом загинули 346 осіб. Натомість головний конкурент Боїнга, європейський концерн Airbus, звітує про нечуваний інтерес до своєї продукції. Облава на клієнтів повій. Під час спецоперації в Стокгольмі затримали 41 покупця сексуальних послуг. Влаштували її в рамках кампанії по боротьбі з проституцією. У 1999-му Швеція стала першою країною у світі, яка запровадила покарання за купівлю сексуальних послуг. Винним загрожує штраф або ув'язнення до року. Торік за цим звинуваченням у столичному регіоні засуджено 50 чоловіків. Французький президент та уряд пересядуть на екологічні авто. Такі заходи планують у межах кампанії зі скорочення викидів вуглецю. Окрім того, міністрам рекомендують вирушати у відрядження потягами, а не літаками. А від липня державним службовцям, які перейдуть на велосипеди чи спільне використання авто, обіцяють виплачувати щорічну премію у 200 євро. Перекур за власний рахунок. В Іспанії суд дозволив вираховувати гроші із зарплатні за перерви на каву та куріння. Іспанська конфедерація профспілок позивається до однієї з місцевих компаній. Там вимагають від співробітників фіксувати, коли вони виходять із офісу, та вказувати причину перерви. Скажімо, кава, куріння чи сніданок. І цей час у фірмі не оплачуватимуть. У суді наголосили, у такий спосіб контролюватимуть присутність працівників на робочому місці. Штучний інтелект на службі у парфумерів. Швейцарський виробник залучив комп'ютерну програму та робота до створення ароматів. Це дозволяє швидко комбінувати і тестувати ідеї для нових парфумів. Комп'ютер прораховує ймовірний запах від поєднання компонентів, а робот змішує усе у відповідних пропорціях. Щоправда, повністю замінити людину машина не здатна, адже успіх аромату залежить від емоцій, які він викликає, а відчувати їх жоден робот поки що не може. Вантажники ущент розбили унікальний рояль піаністки Анджели Гьюіт. Єдиний у світі концертний інструмент із чотирма педалями коштував 190 тисяч доларів. Інцидент стався наприкінці січня, але музикантка була так шокована втратою, що розповіла про це своїм шанувальникам тільки тепер. Засновник компанії з виробництва елітних інструментів Фаціолі підтвердив, що відновленню рояль не підлягає, а виготовити новий занадто складно.